Друзі, ми з вами знаємо, що Китай не є найбільшим союзником і найбільшим підтримувачем України, скажімо м'яко, але ситуація в Китаї, розвиток подій в Китаї значною мірою впливає на наше становище і на наше майбутнє, тому що от протистояння і баланс сил Китаю і США на міжнародній арені значною мірою відбувається на реаліях нашої з вами країни. Ми з вами говорили про прогнози розвитку Китаю від Лі Кван Ю. Я поділюся тут його оглядом його фантастичної книги і її глави про Китай. Ми з вами говорили про зовсім інші погляди нещодавні Рея Даліо про майбутнє Китаю і інших країн. Також ділюся з вами лінком на його аналіз з його нещодавньої книги про зміну світового порядку. А сьогодні ми з вами поговоримо про події, які відбуваються в Китаї зараз. От буквально на очах в Китаї 6 трильйонів доларів вартості акцій буквально розчинились в повітрі. І в Блумберзі написали про це велику статтю, і там назвали цю подію публічним нагадуванням про те, що довіра до китайської економіки є найнижчою за декілька десятиліть. От цей китайський біржовий обвал на 6 трильйонів доларів насправді показує некомфортну правду для очільника Китаю Сі Цзіньпіня. І, по суті, засвідчує, що люди безнадійно песимістично налаштовані щодо перспектив другої економіки світу. Їхній песимізм все важче ігнорувати. Масштабний розпродаж ключового китайського фондового індексу CCI-300 цього місяця призвів до того, що за останні 3 роки цей індекс жорстко провалився на 40%. Bloomberg News повідомили про урядовий пакет допомоги обсягом близько 280 мільярдів доларів США. До того ж, раптове зниження нормативу резервування для банків, яке робить Китай, показує, що влада все більше занепокоєна тим, щоб зупинити цей обвал. Але і великі міжнародні, і роздрібні інвестори залишаються скептичними щодо достатності цих заходів для стимулювання стійкого відновлення китайської економіки. В порівнянні з кризою в сфері нерухомості, яка триває роками, і демографічними викликами, я нагадаю, що Китай нещодавно перестав бути найбільшою країною світу за населенням, тепер Індія – найбільш населена країна світу, а експерти в такому осяжному майбутньому взагалі очікують, що китайців буде менше мільярда. Нагадаю, що зараз 1 400 000 000. Так от, в цих умовах біржовий обвал може здатися відносно поверхневою проблемою, бо акції наразі становлять лише частку активів домогосподарств, основними з яких все-таки є нерухомість. І нібито немає ознак системного ризику у зв'язку з цими падіннями фондового ринку, яке може загрожувати там всій фінансовій стабільності країни. Та? Але в країні, де урядовий контроль, жорстка цензура над фінансовими коментарями та економічними даними, і ця цензура тільки зростає, ринки дуже прозоро натякають на проблеми, що турбують реальну економіку. Від падіння цін на житло до зростаючого торговельного протистояння на міжнародній арені, ну перш за все з США. Велике падіння на біржі ризикує послабити споживчі витрати домогосподарств і інвестиції бізнесу, ще більше поглиблюючи економічні проблеми реального сектору в китайській економіці. Повторення мантри, що китайська економіка на правильному шляху, не сильно допомагає втіленню цього в життя, каже Френк Цай, ад'юнкт-професор міжнародних студій одного з китайських університетів. Він підкреслює, Сі Цзіньпіню слід добре подумати, чи сприйняття партії відповідає сприйняттю китайських та світових інвесторів. Майже 10 років минуло з тих пір, як китайська влада була настільки ж стурбована фондовим ринком, але економічний фон 2015 року був зовсім іншим. На той час уряд також був готовий зробити величезні вливання в основний драйвер економіки – нерухомість. Він надав тоді понад 3 трильйони юанів Центрального банку на знесення старих багатоквартирних будинків і будівництва нових. Тобто пряме фінансування Центрального банку проєктів нерухомості в реальному секторі. Влада різко знизила також процентні ставки, спонукаючи споживчі витрати та
інвестицій бізнесу. Було введено політику двох дітей. Перед цим в Китаї обмежували народженість і забороняли мати фактично другу дитину. Так от ці заходи в комплексі відновили інтерес інвесторів до країни, а офіційні дані показували зростання ВВП на 7% на рік. Минулого ж 2023 року, хоча економіка Китаю зросла на 5%, одночасно спостерігався найбільший дефляційний шок з часів азійської фінансової кризи. Тобто це падіння цін, системне падіння цін. Ціни на житло дуже сильно впали, найбільше за 9 років. Експорт кульгає, населення скорочується, і вже є величезна армія безробітних випускників. Я нагадаю, що я на каналі робив огляд, два кардинально різних погляди на майбутнє Китаю. Достатньо оптимістичний погляд Рея Даліо в його книзі про зміну світового порядку, да, і він фактично там бачить занепад діючого лідера Сполучених Штатів Америки і піднесення нового лідера, очевидно, що таким він бачить Китай. І погляд Лі Кван Ю з його підбірки інтерв'ю 2012 року, в якому він дає комплексний і далеко не такий оптимістичний, м'яко кажучи, прогноз щодо майбутнього Китаю. Оці сьогоднішні події, вони значно більше, на мій погляд, до того, про що казав Лі Кван Ю. Так от, хоча влада Китаю, здається, готова втрутитися, щоб підтримати ринок, але вони явно вказали на зміну курсу. Відхід від звичайного використання боргового стимулювання як у сфері нерухомості, так і в економіці загалом. Національна безпека стає пріоритетом на рівні зі зростанням, і ми бачимо чіткі ознаки, що влада в Китаї все більше концентрується на самій верхівці комуністичної партії, тобто повна концентрація влади. Та? Це свідчить про те, що Китаю буде все важче швидко реагувати на кризи. Зміна політики Китаю призвела до відведення кредитів з ринку, і оскільки багато позик пов'язані з нерухомістю. От Джейсон Су, головний інвестиційний директор Lion Global Advisors, наголошує на цьому. Да? Він вказує, що значно більший масштаб поточного спаду економіки, ніж у 2015 році. Також Джейсон Су наголошує, що це має повсюдний негативний вплив на рівень добробуту і веде до зниження впевненості, масового песимізму щодо майбутнього Китаю. На цьому фоні посилюються дебати, чи взагалі коли-небудь економіка Китаю перевершить американську, чи навпаки вона йде до стагнації, яка охопила Японію в 90-х роках. До речі, я записував огляд шикарної книги «Японське економічне диво», яку нещодавно Українська асоціація Римського клубу видала українською мовою. Дуже раджу вам подивитися. Так от, невизначеність наростає, і Пекін посилив обмеження на чутливу або неприємну інформацію про економіку країни. Тобто вони ввели цензуру, вона і так була, але вони її тільки додатково посилюють. Офіційна статистика ринку нерухомості малює більш рожеву картину, ніж реальність, а ринок акцій все одно показує, що відбувається насправді, і цим значно важче маніпулювати. Навіть якщо зробити поправку на те, що зв'язок між китайськими акціями і реальною економікою, м'яко кажучи, не є самим надійним, як в інших країнах з демократичних, з розвинутою економікою. Падіння на фондовому ринку Китаю відбулося в той момент, коли американський індекс S&P 500 злетів до нових рекордів, а японський Nikkei 225 досяг свого 34-річного максимуму. Спад на фондовому ринку протягом останнього року – це явна оцінка китайської економіки, наголошує Крістофер Беддер, заступник директора з досліджень Китаю в Gavical Dragonomics в Гонконзі. Китайські фондові ринки зазвичай зростають, коли прискорюється номінальне економічне зростання. Да? Це значить без поправки на рівень цін. Як і китайські, так і іноземні інвестори дійшли висновку, що очевидно це малоймовірно. Тобто інвестори не очікують швидкого номінального зростання економіки Китаю, яке були попередні десятиріччя. Мабуть, ніхто так наочно і персоніфіковано не уособлює, по суті, агонію китайського фондового ринку в останні місяці краще, ніж Ху Цідзінь. Це колишній головний редактор націоналістичної таблоїдної газети Global Times і відомий інфлюенсер. Він привернув увагу широкої громадськості минулого року, коли відкрив місцевий рахунок для торгівлі акціями з початковим внеском 100 000 юанів.
Це приблизно 14 тисяч доларів США. З того часу він втратив більше 70 тисяч юанів, тобто 70%. Його щоденні коментарі про ринок стали гарячою темою на соціальній медіаплатформі Weibo. Роздрібні інвестори, які відмовляються фіксувати збитки і залишати ринок, на його думку, це люди, які виявили свою впевненість в майбутньому економіці, каже цей інвестор, інфлюенсер на платформі Weibo. І він наголошує, що він вважає, що країна повинна приділити більше уваги захисту цієї групи та надати інвесторам заслужену винагороду. Тобто, що уряд Китаю має активно втрутитись. Ситуація насправді стає невідкладною. Прем'єр-міністр Лі Цян минулого року закликав до енергійних дій для стабілізації ринків. На розгляді пакет порятунку у 280 мільярдів доларів США. І вже оголошені дуже сміливі плани зниження резервних вимог для банків, які можуть допомогти впоратися з поточною кризою. У 2015 році влада Китаю дозволила China Securities Finance Corporation, головному стабілізаційному органу, отримати доступ до 3 трильйонів юанів позичених коштів для прямого викупу акцій. Покупки утримували ринок в межах, і ціни почали відновлюватися. І лише коли економіка стала підніматись, десь всередині 2016 року, тоді вже і ринок пішов в ріст. Але цього разу інвестори кажуть, що їм потрібно бачити більш конкретні дії Пекіна для того, щоб підтримати зростання, а також для того, щоб змінити політику довгостроково для стійкого відновлення ринку. Пекіну прийдеться збільшити урядові запозичення та витрати для того, щоб підвищити внутрішній попит. Я нагадаю, що Китай також дуже залежний від експортних ринків і, передусім, від американського. І знову таки, рік тому Китай перестав бути головним торгівельним партнером США, а тепер головний торгівельний партнер США – це Мексика. Так от, крім цього, Центральному банку Китаю потрібно буде полегшити запозичення через зниження процентних ставок та нормативів обов'язкового резервування. Інвестори також шукають рецептів від погіршення кризи на ринку нерухомості, який так і не розв'язаний. Ймовірно, знадобляться додаткові заходи для вирішення проблем з фінансуванням забудовників незавершених проєктів будівництва квартир. Від Центрального банку чекають грошей на підтримку будівельних проєктів. Хоча в більшості країн світу такий формат підтримки прямий від Центрального банку є неприпустимим і навіть не розглядається. Низка урядових ініціатив, спрямованих на що завгодно, від охорони довкілля до зменшення розриву в багатстві, завдала значного удару по умовах ведення бізнесу в Китаї в останні роки, підкреслюють у Блумберзі. До того ж, інвестори хочуть, щоб Китай зменшив торгове протистояння та покращив стосунки з іншими великими економіками, включаючи США. Натомість в цей же час потенційний президент США Трамп збирається навпаки розгорнути ще масштабнішу торгівельну війну проти Китаю. Про це ми поговоримо в окремому відео. Шлях до повернення довіри та досягнення стабільного зростання на фондовому ринку, ймовірно, буде поступовим і вимагатиме послідовних зусиль з боку китайської влади, каже Маніш Баграва з компанії Straits Investment Holding в Сінгапурі. Поки що немає чітких ознак того, що Пекін зробить необхідне. Вище керівництво Китаю підкреслювало необхідність сприяння більш сталій моделі зростання та уникненню повторення помилок попередніх спадів, коли вони запроваджували масивні стимули і лише сприяли короткостроковому відновленню, але залишали економіку з великим борговим тягарем після цього. Однак деякі інвестори сподіваються, що критичний стан економіки спровокує реальні дії влади Китаю. Сі Цзіньпінь показав, що він може діяти швидко, коли обставини вимагають цього. Згадайте раптове закінчення карантину через ковід. Якщо він вирішить це зробити, він може змінити ситуацію, вважають в компанії Delta Investments. Інвестори на фондовому ринку зрозуміли, що політики можуть не поділяти їхню точку зору щодо економіки. Економіка в Китаї, ми розуміємо, знаходиться під політичним впливом як ніде, а вся влада сконцентрована на верхівці комуністичної партії, тому ситуація є вкрай складною.
Лі Бей, засновник Шанхайського центру інвестиційного управління, сказав, що розбіжності в поглядах можуть бути частково пов'язані з тим, що влада надає пріоритет реальним показникам економічного зростання, скоригованим на зміну цін, так званий реальний вимір, тоді як ринки більше турбуються про номінальне зростання, яке сповільнилось через дефляцію. Номінальне – це так, як ми з вами бачимо цінник в магазині, да? Тобто номінальна ціна, без коригування на рівень інфляції. З меншою кількістю важелів впливу та скептично налаштованими інвесторами успішний вихід ситуації буде непростим завданням для Пекіна, підкреслюють у Bloomberg. Ситуація набагато важча, ніж у 2015 році, каже Алісія Гарсія Ереро, головний економіст Азіатсько-Тихоокеанського регіону в Natixis. Їм потрібно придумати великий стимул. Я не знаю, чи у них є фінансовий простір для маневру і взагалі чи можуть вони достатньо знизити ставки, щоб це сталося. І вона каже, отже, треба готуватися, ми повинні затягнути паски. Друзі, яка ваша думка щодо перспективи економічного розвитку Китаю? Чи наздожене він США? Чи США переможе в цьому геополітичному протистоянні? І як це відобразиться на Україні? З вами був Віктор Галасюк. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і підтримуйте нас на Patreon. Дякую.